Всім доброго дня. Замовлення, яке ми недавно здавали. Ліжко 1,60 на 2. Матрас, розмір матраса. Матеріал замовника. Весь матеріал замовника повністю. І на ламелі, на ці рейки, все. Матеріал замовника. Матеріал клен. Дерево повністю. Ліжко повністю з масива. Повністю тут немає ні фанери. Не диспенсіонна, чисто, все із клену. Так, тут матраса зараз не видно, але матрас якраз він буде от до, входить до верхнього рейку, ось там він буде перекривати. Зараз покажемо приблизно, де матрас буде. Отак, от по цю лінію десь буде лежати матрас. Я розумію, що без матраса вигляд трошки, як кажуть, не такий завершений, але ж маємо те, що маємо. Значить, по клену. Клен, дерево взагалі воно цікаве, як для мене цікаве, але, є свої але. Під морілку клен мені, чесно кажучи, не подобається. От, в обробці добре, він шліфується нормально, все. От, під емаль теж мені, скажімо, він не дуже, чого? Тому що не приділяється текстура сама. І коли ми його зробили, так от, ну, камера того не передає, але воно виглядає більш таке, ну, як пластик, скажімо так. Як більш навіть не ДСП. Якби не ці фрезеровки, скажімо, якби воно не закруглене, то можна було подумати, що воно взагалі зроблено з МДФ. Тобто там повністю все залято емалью, тому що текстури немає, воно виглядає таке гладеньке все. З одної сторони це добре, а з другої не дуже. По-перше, всі ці трещинки, сколочки, їх дуже видно, там її аж поклювали там, от, тому що все видно. Там, коли йде з ясна або з дуба, то це все діло, воно більш пори його скривають. А так в роботі трошки воно, як для мене, трошки воно важкувате. Трошки важкувате, але в будь-якому випадку ми її зробили, і воно вже є. От. Скоро клієнт прийде, забере. От таке ліжко. Клен. 100% клен. Емаль. Покриття. Ліжко 1,60 на 2. Дякую. Всього доброго. До побачення.